Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чучко. Сьогодні від коронавірусу померла 83-річна жителька села Горішня Слобідка Монастирського району. Про це повідомив лікар-епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, жінку шпиталізували у Монастирську районну лікарню з підозрою на COVID-19. Підтвердження про те, що у неї коронавірус, отримали сьогодні вранці після її смерті. Також сьогодні у Монастирській лікарні помер водій швидкої допомоги, у якого була підозра на COVID-19. У чоловіка були супутні серцево-судинні захворювання та ожиріння. Сьогодні лабораторно підтвердили коронавірус ще у 24 жителів області, каже Володимир Паничев. Це 19 жителів Монастирського району, троє Требувлянського, один Тернопільського та один Підгаєцького. Наразі ці нові випадки у статистику МОЗу не включені. Станом на 10-ту годину це 169 лабораторно підтверджених випадків. От станом на цей момент ситуація вже змінилася. Ми отримали результати наших клінічних досліджень, і в нас додається ще 24 випадки лабораторно підтверджених. Стосовно жінки старшого віку, вона захворіла 25 числа, звернулася за медичною допомогою 6 квітня. 6 квітня була госпіталізована. Матеріал був доставлений вчора. Я підкреслюю, тільки вчора він був доставлений до лабораторного центру. Вночі він був досліджений і отриманий позитивний результат на ковід. Що стосується чоловіка, термінове повідомлення було отримано вчора о 17 годині вечора. Матеріал доставлений сьогодні, матеріал буде досліджуватися. Вона пізно звернулася за медичною допомогою. Вона, по суті, на 10-й день захворювання. І, окрім того, вік цієї жінки свідчить про те, що вона входить до групи вікового ризику. На жаль, при ковіді є поняття груп вікового ризику, і ми постійно про це говоримо, і є групи професійного ризику. Другий чоловік, який зараз помер і зараз не підтверджений на цей ще момент діагноз, він відносився до групи професійного ризику. Так само, як, до речі, і до групи вікового ризику. Виконувачка обов'язків медичного директора Монастирської райлікарні Стефанія Підгірна розповіла, що зараз у лікарні лежать 28 хворих на коронавірус. Ще троє пацієнтів із підозрою на COVID-19 в ізоляції. Діагноз їм ще не підтвердили лабораторно. За словами Стефанії Підгірної, п'ятеро хворих мають легкий перебіг захворювання, 21 у стані середньої важкості, ще двоє у реанімації. Медсестру, яку вперше в області захворіла на коронавірус, періодично підключають до конденсатора кисню, до апаратів штучної вентиляції легень, наразі ніхто не підключений. Також Стефанія Підгірна розповіла, як лікували двох пацієнтів, які сьогодні померли. Так, як і всі, і антибіотикотерапія, і зарознижуюча терапія, і кисень, і будемо так казати, ці противовірусні препарати, антибіотики широкого спектру діяння. Цього, що мав серцево-легеневу недостатність, він практично в обід поступив, а серед ночі помер. Певно, десь в годині 12-1, а бабця над ранком. В 8 годині я якраз прийшла, то в 8 годині. Коли хоронитимуть померлих від коронавірусу, нам розповів заступник керівника штабу боротьби з коронавірусом Монастирищини Павло Дронь. Ще не похоронили. Щодо чоловіка, то тіло буде видаватися після того, як буде результат, чи плюс, чи мінус. Після того, то можливо буде хоронити його завтра. А жінку ще теж там не всі процедури зроблені, то можливо сьогодні після обіду будуть хоронити, але ще вона ще поки що у лікарні у морзі. Віддано відповідні доручення керівництвом штабу. Там ці два села, це Горішня Слобідка, де жінка і де чоловік, це Гончарівка, вони входять в об'єднану територіальну громаду, там займається ближче керівництво ОТГ та сільський староста. Яму викопують в Слобідці вручну, от і священник знає, поховають так, як має бути.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на 16 годину 40 хвилин на коронавірус захворіли 1 498 833 людини у 184 країнах світу, видужали 337 074 людини, померло 89 733 особи. Найбільше хворих у країнах Європи зараз в Іспанії, 152 446 людей, видужали там 52 165 осіб, померли 15 238 людей. За добу в Україні зафіксували 248 нових випадків коронавірусу. Відтак сьогодні в країні 1916 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. Із них 57 летальних, 45 пацієнтів одужали, повідомив головний санітарний лікар України Віктор Ляшко. Загалом, за його словами, коронавірус лабораторно підтвердили у таких областях, їх ви бачите на екрані. Найбільше хворих у Чернівецькій області – 302 людини, далі йде місто Київ – 300 людей, та на третьому місці Івано-Франківська область – 218. Хворих. Тернопільщина сьогодні на четвертому місці, 193 випадки коронавірусу, і найменше у Луганській області, там 3 лабораторно підтверджених випадки коронавірусу. На Тернопільщині, за даними обласного лабораторного центру, коронавірус підтвердили у таких районах. 131 випадок у Монастириському, 18 у Заліщицькому, 13 у Козівському, 9 випадків у Тернополі, 7 у Кременецькому районі, 4 випадки у Бучицькому і 4 в Підгаєцькому районах, 3 випадки у Теребовлянському районі, 2 у Тернопільському районі і по одному випадку у Бережанському і Зборівському районах. У квітні на Тернопільщині зросла кількість звернень до обласної служби зайнятості. Про це сьогодні повідомив директор обласного центру зайнятості Василь Олещук. За його словами, на Тернопільщині у пошуках роботи щодня звертається 143 людини, із них 28 осіб дистанційно через інтернет. Для порівняння, у березні цього року, каже Василь Олещук, за день до центру у пошуках роботи зверталися в середньому 115 людей, із них 5 дистанційно. Найбільше звернень у Зборівському, Гусятинському, Лановецькому та Кременецькому районах і в Тернополі, каже Василь Олещук. До Тернопільського міськрайонного центру зайнятості у пошуках роботи сьогодні звернулися 40 людей, із них 10 дистанційно. Про це повідомила заступниця директора центру зайнятості Галина Приступа. Як працюють у Тернопільському центрі зайнятості, бачила наша знімальна група. Це будинок праці, що по вулиці Текстильній, 15. Тут знаходиться Тернопільський міськрайонний центр зайнятості. І сюди з 8 години приходять ті, хто шукають роботу. Об 11 годині черги немає. Ми також прикріпили оголошення і всім наголошуємо, які люди приходять, щоб вони дотримувалися дистанції безпечної для здоров'я, перебували в засобах захисту, це рукавички чи маски обов'язково мають бути. І для того, щоб вони думали про своє здоров'я, ми так стараємося обмежувати великий наплив людей, щоб вони не були в одному приміщенні одночасно. Тут в нас спеціально відведених місць є двоє, відповідно по двоє осіб одночасно можуть перебувати, заповнювати ті бланки. Коли вони заповнили бланки, лишають в спеціально відведеному місці, виходять, і якщо є інші люди, які бажають подати документи, вони мають можливість зайти. Тернополянин Руслан Упиханий каже, що його скоротили 1 квітня, і тепер він шукає роботу. Було попередження за 2 місяці, наказ є, мене звільнили, я стою на біржу працевлаштування. Не було черги ні вчора, ні сьогодні, я вже 2 рази, бо я ходив в банк за реквізитами. А сказав дежурний, що сильна черга була на свята, на вівторок. Сьогодні не було ні одної людини. Двічі на день працівники центру зайнятості забирають заповнені документи. Об 11 годині ми підходимо, фахівці центру зайнятості, обеззаражуємо стіл і отримані документи. І вилучаємо їх, передаємо далі в відділ реєстрації, де вже мої колеги вносять в базу даних, каже, інформацію. Якщо щось не ясно, людина при реєстрації подає свої контакти, ми з ними зв'язуємо, уточняємо, узгоджуємо все, що нас цікавить. Можливо, щось треба донести, щось перереєструвати, щось додати. Станом, каже, 11 годину, каже, в нас вже є 10 реєстрацій, каже, таких повноцінних, що люди підійшли зранку. Директор обласного центру зайнятості Василь Олещук каже, що під час карантину можна подавати документи в електронному варіанті. На нашому сайті розміщені всі дані, які потрібно для того, щоб стати на облік, з ким зв'язатися, якщо в разі якісь є незрозумілі питання. Також розміщено гарячі лінії, і така ж специфіка роботи не тільки в Тернополі, тут в міськрайонному, але і по кожному районі, зокрема. Якщо взяти проаналізувати кількість людей, які звертаються в службу зайнятості, безумовно, на початку введення карантину було досить мало, але на сьогоднішній день темпів
набирає, тому що ми розуміємо, що багато людей звільнилися і звільнили роботодавці, різні обставини. І тому люди звертаються для того, щоб отримати допомогу. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. На сьогодні в обласній державній службі зайнятості працює 375 осіб. За словами Василя Олещука, торік на Тернопільщині послугами центру зайнятості скористалися 50 300 людей, із них працевлаштували 25 350 осіб. І на цьому у мене все. Більше дивіться у підсумковому випуску новин о 19-й годині. Дочекайтеся.